Північна Корея здійснила черговий запуск балістичної ракети. За даними Пхеньяна, вона здатна нести великі і важкі ядерні боєголовки. Запуск відбувся напередодні на заході країни в районі Кусон. Ракета піднялась на 2000 метрів, за півгодини пролетіла понад 700 кілометрів і впала в Японському морі. Сполучені Штати та Японія вимагають завтра скликати засідання Радбезу ООН. У Пхеньяні ж, за повідомленням інформагентства ДПА, погрожують у відповідь на тиск США збільшити дальність польотів ракет до території Сполучених Штатів.